Сьогодні мене викликали в зв'язку з заборгованістю за квартиру, бо я ніде не працюю і не в змозі заплатити, так мені хочуть вже включити комунальні послуги. Які саме? Там по всьому заборгованість, так як я не в змозі її заплатити, я ніде не працюю і я втратила єдиного годувальника. Пробувала оформити пенсію по втраті годувальника, мені не оформили її. Я навіть не знаю, з якими причинами це зв'язано. В Совбез я звернулася, що мало забезпечено, там якісь маленькі кошти нам надходять. Про сімей героїв зовсім не піклуються, не дбають, не надають зовсім ніякої допомоги, не цікавляться нашим життям, нашим здоров'ям. Я от стояла і плакала на той момент, коли його портрет прибивали на школу, а ми з донькою стояли, і ми зовсім не захищені, не забезпечені, нам не дали жодної допомоги, не дали мені нічого оформити. Жахливе становище в нас. ₗ487.34 заборгованість по ЖЕКу. Номер 3. При нарахуванні 49 гривень. Це практично ви 10 місяців у вас є заборгованість. У вас якісь проблеми з тим, щоб не платити? Чи ви не платите, тому що не платите? Чи що? Ну то давайте ми подивимося ваші проблеми. Попробуємо їх рішити разом. Загинув на війні 23 серпня. В травні місяці він відбув на війну. У мене є на утриманні неповнолітня дитина. Держава мені ще не надала жодної допомоги. 1000 гривень я отримала в жовтні місяці, 1000 гривень я отримала 2 тижні тому в Іваничівському районі. За 2000 гривні, скажіть, може незабезпечена сім'я, втративши єдиного годувальника, сплачувати комунальні послуги і кормити, утримувати дитину? Вони вас чіпати не будуть по тому питанню. Теплокомунерго теж стає ваше положення, теж ніяких. Але вся біда в тому, Тетяна, не везете, що рано чи пізно, все одно дадуть допомогу. Не дадуть сьогодні, дадуть завтра, дадуть через півроку. Дадуть. А сума ця буде наростати. А сума ця буде рости і рости. Так, що мені зробити з цією сумою, як я не маю грошей, як заплатити комунальні послуги? Ні. Директор теплокомуненерго, ні начальник ЖЕКа, ні я, як голова комісії, замісник голови комісії, я не вправі зняти з вас нарахування. Я не маю цього права. Я навіть не буду вам обіцяти, що я це зроблю. Я це не можу. Спочатку ви переконали, що в мене є документи. Я вам виклала і сказала, що в мене вже всі є документи. Я всі показала вам документи, виклала на стіл. Там була начальник соціальної, директор соціальної служби, і в приймальні сидів вроді секретар, і ще одна людина була. Вони переконали, що в мене вже є всі документи. Вони тоді мені сказали, що такого закону ще немає, що ми можемо вам надати статус сім'я загиблого. По Іванича, значить, мамі надали статус сім'я загиблого, значить, там є вже такий закон, а в нас в Новолинську такого ще закону немає. Тетяна, не перекажуйте. Що закон в Новолинську ще немає? У мене немає цього. Хоча, якщо відверто казати, то довідка про те, що добровільцям надається статус, це розглядається. Ми в головному управлінні Луцьку піднімали це питання. Насправді тільки військовим встановлюється. Надання статус, списання боргів, списання це не до нас. Наскільки я знаю, один раз і другий раз виділено один раз 1000 гривень і другий раз 1000 гривень. На яку суму у вас значить, бо ви це просили допомогти по зменшенню боргу за комунальні платежі? На яку суму у вас зменшився борг? Ми вам виділили 2000. Зменшився борг. Борг, да. Мене зараз визивають, в мене попередження було за електроенергію. Як мене зменшилось, не нічого. Мені ми вам дали 2000. Чому ви не зменшили на 2000 борг? Та
Так ви мені виділили 2000. Це мені треба за ті кошти і дитину вдягнути. Це з травня місяця, він відбув на війну. Це в мене не було разової першої допомоги. Я не маю за що харчуватись, я не маю за що дитину вдягати. Мені треба відправляти кожен раз до школи. У нас є певні гуртки, у нас велика заборгованість за квартиру. Це вам сказати, куди я, як я... Мені не треба. Ми виписали заяву за те, щоб зменшити комунальні платежі. Ми вам виділили 2000. Одну з фонду, одну з бюджету. Тисячу ви мені виділили. Одну з бюджету, одну з фонду. Другу заяву я подала і просила надати мені ще 15 тисяч. Тобто за комунальні платежі ви не зменшили борг. Хоча виділяли з мене. Може, раз мені приходить попередження, що мені все відключають. Я маму з пенсії беру кошти і розраховуюсь цими боргами. Я в вашому місці живу. Так, чи ви в моєму, чи я в вашому? Ми живемо в нашому місті. Так, це на сьогоднішній день її, як мешканку Нововолинська, визивають на комісії, там всі квадратні очі і не знають, що вона вдова загибла. Мама, наскільки знаю, вашого чоловіка оформляла ті всі кошти, так? І ви мали право, як дружина, як мати його дітей, претендувати на частину тих коштів. І я вам говорив, що зверніться в райдержадміністрацію, так? Подаєте туди всі документи, це раз. По-друге, зверніться до мами і вирішіть цю суперечку, ну бо ми не можемо влазити в розподіл тих коштів, розумієте? Вам так було розказано? Ти що, за сесію задав питання, не за вас особисто? Ні, я до вас приходила, я вас просила про допомогу, ви мене відправили, в воєнкомат мене відправляли, ви мене на Івановичі відправляли, я кругом ходила, я до вас теж багато разів приходила. То я вас багато теж разів приходила. Я викладала вам кожен раз свої проблеми в заяві. На даний час моїх проблем ніхто не вирішив. Допомоги мені тільки надали з травня місяця. Я живу з неповнорідною дитиною. Для того, щоб вирішити ваші проблеми, вам треба самі хотіти їх вирішити. Вам треба хоч якісь документи зібрати. Ви абсолютно... Як це жодний документ? У мене всі документи на руках. Ну, але допомога виділялась не через місто Нововолинськ, а він мешканець Іваничівського району. Я кожен раз приходжу і кажу, що в мене є всі документи, я всі документи зібрала. Мені надали не статус, сім'я загибла. Про статус сім'я загибла, це взагалі дивні речі. Це взагалі дивні речі. Мені сказали, що в місті Нововолинську ще такого закону не прийняли, що статус сім'я загиблого є. Ви могли запропонувати їй, щоб вона написала заяву, щоб винести на сесію, щоб робити їй матеріальну допомогу? Ставилось питання про матеріальну допомогу, то я їй розказав, як ті кошти. Але могли їй сказати, щоб винести? Якщо нас звільняють від цього, від комунальних платежів, ціни там, організації і так далі. Які в мене документів немає? Які документи? Ви в Іваничівську райдержадміністрацію зверталися? Зверталась. І чому вас там не зверталась? Зверталась до вас, кого вам зверталась? Зараз я ми не можемо за нього оформляти документи, він не є мешканцем Нововолинська, ви розумієте? Так, ми це маємо мешканцем Нововолинська. Ну, ви є мешканцем, ви маєте по місцю проживання його звернутися. Я зверталась туди. Ну, то значить, що ви Івановичі? Не будемо влаштовувати оці от... Туди чого я не зверталась, туди чого не зверталась. Кром зверталась. Я кром зверталась, кром ходила. Можна звернутися на сесію? Давай, як депутат, бери всі документи, бо я ж за неї документи збирати теж не буду. Нема питання. Жодної звернення без реакції не залишилося. І допомога давалася. Яка тисяча? Можливо, ну не 15 тисяч, як ви написали. Ну тисячу гривень? Що, ви смішні? То візьми, будь ласка, винеси це питання.